Різдво – найурочистіше свято усіх християн. Католики зустрічають першими 25 грудня. Зазвичай у храмах проводяться три різдвяних богослужіння – опівночі, зранку і вдень. Перша меса, яку відслужили після святвечору, історично носить назву пасторської. Перша меса, яка є названа пасторською, пастиркою, і вона у нас була вчора. Це саме зустріч з Господом перша, перше проголошування Різдва Христового, перша участь, так як пастирі, тоді, коли Господь народився, ми були, хотіли бути першими, які про це почують, які про це побачать. І будуть першими, які будуть про це проголошувати. Після пасторки усі парафіяни вітали один одного з найсвятлішим святом. Католики латинського обряду радо ділилися звісткою про народження Спасителя і з греко-католиками, і з православними християнами. Після служби теж тут всі і просвітили, і всі наші прихожани, ми спілкувалися між собою, мінялися цими оплатками, і так було якось по-родинному, так весело, приємно. Чотири тижні до Різдва Христового у католиків тривав Адвент. Час подібний до Різдвяного посту у православних. У ці дні в храмі Успіння Пресвятої Діви Марії правилися рорати. Служби присвячені Богородиці. Після кожного такого богослужіння отці запрошували парафіян на дружні спасенні бесіди. У середу, в переддень святвечора, найактивніші і найсумлінніші віряни отримали подарунки від пресвітерів – святі вертепи. Такі символічні печери Різдва, де народився малий Ісус, за традицією мають бути в кожній віруючій католицькій родині. Вертепом прикрашається оселя у святвечір, стіл застеляється білою скатертиною, а на неї кладеться жмуток сіна. Добра господиня готує 12 пісних страв, і вся родина чекає на першу зорю. Ми вчора прийшли діти, я приготувала посну вечерю, і в 6 годин, як уже зірочка зійшла, ми зайшли до темної кімнати без світла, сіли за стіл, почитали молитву, потім запалили свічку, ще почитали молитви, а потім вже запалили світло, це так, якби ми з темряви йдемо до світла Ісуса, світла життя. У різдвяний вечір члени родини і їхні друзі діляться оплатками, символічним жертвеним даром і бажають один одному усілякого добра і миру. Як прийнято, в кожній сім'ї католиків збираються всі вечором. Основна страва, це вважається в нас кутя, діляться оплатком. Кажемо, дай нам, Боже, ти свінти провозить, нового року дочекать. І кожен відламує кусочок цього платка і так спілкуються, бажають здоров'я, щастя в цьому році. Дуже великий праздник. Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти людей від гріха. І от ми готували, чекали Його. А вже 25 грудня, після святкових мес, віряни споживають свої улюблені страви. Пісну кутю на столі замінюють різдвяні качки та індики. Та все ж головне – підготувати свою душу до того, щоб прийняти у неї Спасителя. Дорогі брати і сестри, ось Христос народився, наш Спаситель, той, котрого всі чекають. Нехай Він наповнить ваше серце миром. Нехай той, котрий і сам є миром, уділить вам його в вашому житті потрібним, але з радістю і з надією прийміть все те, що він приносить. Святкують Різдво католики 8 днів з 25 грудня до 1 січня, коли особливо урочисто вшановують Богородицю.